тут працювати треба. Яка відпустка? Ви знаєте, що зараз, власне кажучи, відпустка скорочена в зв'язку з військовим станом в Україні? І в мене, як викладача університету, була відпустка 56 днів, сьогодні лише 24 дні. В даний момент відпустки точно не може бути, бо треба щось зробити і вдома, і батькам щось допомагати. А як все буде нормально, можна і за сім'єю кудись думати, відпустка, якесь озеро, став, річка чи море. Це вже в майбутньому, зараз точно ні. Якщо буде можливість, то коли заробимо гроші достатньо на відпустку після довготривалої такої перерви, то, звичайно, кудись поїдемо. Дуже хочу, але лікар поки що собі такого не може дозволити. У мене є чим займатися. У мене хазяйство невеличке, город, що таке. Я хотів поїхати не тільки по Україні, я хотів би побачити світ, але я вже не можу. От в цьому році? Так. Ні. Ну, в цьому вже, звісно, ні. Вже коли все закінчиться, то тоді. Поки, мені кажеться, ніхто не планує, але дуже хочеться, але поки всі планують відсвяткувати перемогу. А далі вже будемо бачити. Поки наша держава знаходиться у такій, у такий період, да, відпустки немає. Ми всі повинні працювати на благо нашої країни, в першу чергу. А відпустку ми щось встигнемо відгуляти. Після перемоги, я впевнена, у всіх нас буде така відпустка, що ми ще не встигнемо нарадуватися цим всім.